Пішла до гусят, подивилася, що там. Взяла сапу, мою, я ще цибулю пересапаю, останусь. О. Та я тут таке. Так. Так, Володимир не буде. Так, Богдан, для тебе, Діана, і усіх дівчат. Дякуємо, Владислав. Доброго ранку вам, доброго ранку, Владислав. Браво. Рашки, да, не буде. Да-да, це правда. Соболєв, Соболєв, скільки вам років? 25, остальне стаж. О. О, дивіться. Владислав, доброго, так, ага. Діана, дякую, взаємно. Так. Браво, а побєда буде за Україною, незалежною України. Так є. Україна була, є і буде незалежною. Так. Так, Юля, Владислав, привіт. Так, так, Конан, мечтайте, мечтайте, мрійте, мрійте. Діана, дякую щиро, Богдан. Браво, мечтай. Юля, Богдан, дякую. В'ядислав. Владислав, дякую вам. Діана, Владислав, привіт. Браво, з України, синов'я, папи і... І право, що то я. Та ні, є інтернет. Конан, раді безопасності. Ви раді безопасності йдете брата вбивати, да? Браво, думайтеся, Богдан. Світло виключаю через болота. Так, нам прислали кавунчик, качечки. І ще якісь, якусь культуру. Знала, як вона зветься, і забула. Так, Конан, або ви спілкуєтеся нормально, або без політики, бо я зараз вас заблокую. У мене канал не політичний. Так, браво, ібо тобі... Бог простит, потом не извиняйтеся. Будете, і будете відбудовувати, і будете виплачувати, а як же ж? Алекс, привіт, привіт, Аня. Я вже мушу йти дітлашню до школи збирати і відправляти. Гарного усім дня і мирного неба над головою. Любочка, бережіть себе. Трохи, будь ласка, легкої роботи на... і не стомитися. Ой, дякую, Аня. Вам гарного дня. Тоже працювати, не втомитися. І тільки хороших новин. Всім, всім, дівчатка. І хлопці. Богдан, візьміть нас з собою на город. Взяла позиції України. Прекрасні, так, Конан. Ви праві. І як ніколи. Хух. Треба йти по колу, бо тут...